Овочі стають розкішшю. У вартості уже додали картопля, капуста, цибуля і морква. Порівняно із минулим роком майже утричі. І це ще не межа, прогнозують експерти. У скільки ж обійдуться запаси на зиму? Та чи вигідно за такими цінами їх робити, рахувала Ірина Куйбіда. Фермер Олександр вирощує овочі борщового набору. Нині вже зібрали та готують до продажу цибулю. За місяць-півтора візьмуться за капусту та буряк. Чоловік розповідає, цьогоріч плани на врожай підкоригувала погода. Такі культури, як помідор, він багато не видержав. Десь процентів до 40 помідора отримали сонячний ожог, і плоди просто пропалися. Вони спеклися. Сонячна сторона, вона спеклася, помідора багато пропало. Капуста, я вам казав, вона трошки затормозилась в рості, коли було дуже жарко, вона просто не розвивалася. А от врожай цибулі і моркви фермер врятував крапельним поливом. Картошку на зиму зібрали. От, ідемте, я вам покажу. Ми упакували все вже. Скромнішим врожаєм хвалиться городниця Галина Прозорова. Пенсіонерка демонструє, що заготувала на зиму. Каже, попри літню спеку, вродили цибуля, помідори, буряки. Картоплі має вистачити й дітям з онуками. Ну, это вот репанка. Репанка – хорошая картошка. Картошку я докупать не буду, хватит, еще останется. Ті ж, хто городів не мають, по картоплі рушають на ринки. Тут овочі нового врожаю із новими цінниками. Продавці застерігають, далі буде ще дорожче. Нічого дешевіть уже не буде. Поля практично пусті. Якщо щось дуже хороше, то і ціна дуже хороша, висока. Тому все буде тільки дорожати. Поэтому тенденции на понижение ничего нет. Если раньше брали по 700, по 400, то сейчас мешок берут. Такая цена не подходит, даже вот по 6 гривен не подходит. Ждут, что будет дешевле. А будет? Конечно, нет. Топливо подорожало, доллар пошел в Россию. Підтверджують прогнози продавців і експерти. Мовляв, торішні ціни не дозволили фермерам закласти кошти на новий сезон. І виробники зменшили посівні площі. Тож цього року і врожай скромніший. Не вся эта продукция, которая сейчас вырастет, будет заложена на хранение и будет реализовываться во второй половине сезона после Нового года. Большинство этой продукции фермеры будут вынуждены продать еще до Нового года, не закладывая на хранение. Зважаючи на нові ціни, дніпряни робити запаси поки не квапляться та вже рахують, у скільки обійдуться овочі на зиму. Учитывая то, что у нас семья большая, ну, мешков 5 картошки, лука мешка 3, а тоже может и 4. Гривен 500 это однозначно придется потратить на овощи. Если с учетом морковки, то еще больше. Мы с мужем вдвоем, нам 100 килограмм хватает. Помидоры, огурцы, синие, перец, морковь, буряк. Ну, я думаю, что цены, конечно, большеваты для Украины. З минулого року деякі овочі здорожчали майже вдвічі. Цінові рекорди б'ють буряки. Плюс 160% порівняно з 2016-м. За картоплю на ринках нині просять не менше 6 гривень. Кілограм цибулі обійдеться у 5,5, моркви – у 7. За капусту правлять близько 10 гривень за кіло. І це ще не межа, прогнозують експерти. Кажуть, високі ціни диктує чималий попит. Хоч ціна і буде зростати, але ажіотажний попит, по-перше, завжди провокує зростання ціни. А по-друге, розумієте, коли ми робимо великі закупівлі, ми кредитуємо продавця. Ну, а чи настільки ми спроможні сьогодні, пересічні українці, щоб кредитувати продавця? Тому купили на сьогодні день-два, а завтра, гляди, щось буде змінюватися, ситуація покращиться. Що виростили, з тим і зимуватимемо. Незважаючи на вибрики погоди, дефіциту овочів нам не обіцяють. Експерти кажуть, власного врожаю вистачить навіть без імпорту. Головне – не купувати зайвого. Тоді і гроші зекономляться, і тисняви на ринках поменшає. Ірина Куйбіда, Андрій Миронюк. Деталі.